наступна частина колекції картин «Храми Одеси» художників Віктора та Юрія Осетенко. Минулого разу виставка відбулася в жіночому Свято-Архангело-Михайлівському монастирі. Сьогодні майстри-художники продовжили розповідати про духовність та натхнення – головні складові будь-якої творчості. Тому що духовність – це основа взагалі мироздання. Без цього стержня, який взагалі двигається гармонично развитым человеком, не бывает вообще, что называется, гармоничной жизни. Станиславский хорошо сказал, сейчас я вспомню. Любите искусство в себе, а не себя в искусстве. Вот. Это замечательно. Вот если у тебя есть там внутри, вот сейчас, настроение такое, значит, ты работаешь. Нет, не надо. Представлена лише частина тієї великої кількості картин, які збирались протягом декілька десятиріч. Які були храми півсторіччя тому, можна дізнатись, подивившись на ці картини. Цікаво буде прослідити, як церковні сооруження і реконструювалися, возрождались, реставрировались, строїлись нові. І от на основі колекції отця у мене виникло такое рішення зробити таку совмісну з отцом виставку. Високу оцінку за свої роботи художники отримали як від гостей виставки, так і від критиків. Художник удивительно передав тот, скажем, факт, що кожен храм, он имеет свое лицо, и каждая картина, она имеет свое настроение. Ведь что такое храм? Это кусочек неба на земле. И вот картины художника, они настолько неземные, вот начиная от цветовой гаммы, например, вот как этот, который привлек мое внимание, прежде всего, это что-то такое неземное, необыкновенное. Автори картин своїм духовним наставником називають матінку Серафиму. Саме вона на Святохрещення відкрила першу виставку Віктора та Юрія Осетенко. Саме в цей день святий для дуже-дуже багатьох людей. От її, що називається, такого духовного направлення була і задумка, і зараз вона вже воплотилась ось в таку велику виставку. Художники обіцяють, що наступну частину цієї колекції одесити зможуть побачити на Великдневі свята.